Вона стоїть перед дзеркалом, сукня в крапочку, обручка проста. Тонкий ланцюжок в уголовині поміж грудей фігурка Христа, слабкі руки, короткі нігті, рожева смужка старого рубця. Вона стоїть, думає, дивно, але на мені немає лиця. Як же так сталося? Я пам'ятаю, у мене було лице, я мала вилиці, брови, блакитні очі мала кінець кінцем. І скільки я так стою? Сьогодні вівторок або може четвер? Як мені бути далі? Як без лиця я маю жити тепер? Прийшли найрідніші, помили їй голову, дали гіда запам, провітрили дім, поплакали разом. Вдих і видих, короткий спазм. Ну що ти, пташко, поїж хоч трохи, давай, маленька, або поспи. Забрали леза і ножі, пішли собі. Пара тихих, печальних спин. Всі кажуть, потрібно жити далі. А як конкретно, ніхто не вчить. Вона стоїть і думає, ти без лиця тепер. Кричи, не кричи, світ не почує. Глухе мечання землею, туго набити рот у робору сатанов безтямний, днів непотрібних коловорот. Та якось вранці вона дістане врешті червоного олівця і намалює собі кривеньку усмішку й очі на пів лиця. Пройдеться містом, згадає, як воно сміятися до чорноти. Давай, рідненька, тут пів країни таких усміхнених, як ти.